Христос народився. Читаючи сьогоднішнє сьогоднішній Євангелії 31-ї неділі ми чуємо такі слова. І сталося, коли він наближався до Єрихону, який сліпий, сидів на передорозі й жебрав. Почувши юрбу, яка проходила, він запитав, що це таке. Йому відказали, що то проходить Ісус Назар'янин. І Він закричав, гукаючи: Ісусе, Сину Давидів, помилуй мене. Та ті, які йшли попереду, погрожували йому, щоб замовк, та Він ще дужче кричав Сину Давидів, помилуй мене. Спинившись, Ісус наказав привести його до себе. Коли він наблизився, запитав його, що ти хочеш, щоб я для тебе зробив. Він же сказав Господи, щоб знову я бачив. Ісус сказав йому Прозрій, твоя віра спасла тебе. І він раз почав бачити і пішов за ним, прославляючи Бога, а увесь народ, побачивши це, віддав хвалу Богові. Ісусе, Сину Давида, змилуйся наді мною. Як бачимо з Івангельської розповіді, сліпий з Єрихону не був зовсім сліпий, він мав духовний зір, тобто віру в Христа. Тому, звертаючись до Ісуса, назвав його Сином Давида, тобто Месією. А після оздоровлення пішов за ним. У світі багато людей мають здорові очі, тілесний зір, але, на жаль, не всі мають зір душі, тобто світло віри, зв'язок з Богом, бо мало моляться, рідко звертаються до Бога і приймають святі тайни, недостатньо наповнюють себе світлом Божої ласки, Божої любові. Як ми можемо розпізнати духовну сліпоту в людському житті? Коли людина для вирішення проблем вживає алкоголь, наркотики, вдається до розпусти, чи це не є духовною сліпотою, коли людина в труднощах, терпіннях звертається до різних ворожок, чаклунів, знахарів, целителів, то, а не до Бога, чи це не є духовна сліпота, коли людина більшість свого життя дбає про матеріальні речі, гроші, достаток, вигідне життя, Наражаючи себе на небезпеку втрати спасіння, то чи це не є духовна сліпота, коли стається йти в ногу за новинками моди, надмірно дбає про красу тіла, щоб лише подобатися людям, чи це не є духовна сліпота, коли хтось ставить власну справу, славу, приємність, популярність, вище дотримання Божої правди, добра ближніх, то чи це не є духовна сліпота? Коли людина ставить матеріальні речі вище самої людини, її гідності, а навіть готова знищити, вбити людину для здійснення своєї мети, чи це не є духовна сліпота, таких прикладів можна наводити дуже багато. В Одній лікарні лежало двоє важкохворих. Один Іван лежав біля вікна, а другий Петро, мав ліжко біля дверей. Що там у вікні видно, якось запитав Петро, що лежав біля дверей. Ось я бачу небо, хмари, що нагадують звіряток, озеро, ліс в далині», – відповів Іван. Щодня Іван, що лежав біля вікна, розповідав своєму сусідові про те, що відбувається за вікном. Він бачив човен, рибалок з величезним уловом, дітей, що граються на бережі, юних закоханих з сіяючими очима, що тримаються за руки і не зводять погляд один з одного. Тоді, як Іван спостерігав усі ці дивні події за вікном, його сусіда мучила глуха заздрість, що несправедливо він думав, що за його заслуги уклали біля вікна, а мене, що я можу споглядати тільки на двері з фарбою, що облупилася, тоді як він милується видом із вікна. Та одного дня Іван почав мучити сильний кашель, так що він задихався. Він намагався дотягнутися до кнопки біля ліжка, що викликати медсестру, але йому бракувало сил, і він здригався від кашлю ще більше. Сусід Петро спостерігав за тим, що відбувалося. Йому ніщо не заважало натиснути свою кнопку і викликати медсестру. Але він цього не зробив. Через деякий час Іван помер від задухи. Коли його забрали з палати, сусід Петро попросив медсестру, щоб його переклали на ліжко біля вікна. Медсестра виконала прохання хворого, перестелила його ліжко, допомогла йому перейти на протилежне ліжко і, переконавшися, що хворому зручно, попрямувала до дверей. Раптом її зупинив здивований вигук хворого. Як же це так? Це вікно виходить на глуху сіру стіну. Але покійний Іван розповідав мені, що бачив ліс, озеро, хмари, людей. Як же він міг усе це бачити з цього вікна? Медсестра сумно посміхнулася. І він взагалі не міг нічого бачити. Ваш покійний сусід був сліпим. Це життєвий приклад виразно показує страшні наслідки духовної сліпоти. Коли тілесні пристрасті можуть настільки осліпити людину, що вона готова, як кажуть, перейти через трупи людей, щоб досягнути своєї мети, здійснити свої бажання за всяку ціну, навіть ціну людського життя. Подібно люди століттями очікували Месію, та коли він прийшов, вони його вбили, бо він не відповідав їхнім інтересам. Ісус часто приходить і промовляє, звертається до нас через потреби наших ближніх, та чи завжди ми розпізнаємо їх як знаки Божої присутності у нашому житті. Тому Ісус часто критикував духовенство Старого Завіту за їхню духовну сліпоту, хоч знали Божий закон, отримували від Ісуса багато знаків і чудес, однак не повірили Йому. Горе вам, сліпі провадарі. То вигляд з неба ви вмієте розпізнати, а знаків часу ви не здатні розпізнати. Багато проблем і зла у світі є наслідком духовної сліпоти людських гріхів, браку віри і щирої любові. Правильне вирішення їх потребує духовного прозріння, покаяння світла і віри, звернення до Бога, щоб краще пізнати себе і світ навколо нас, влажені чисті серцем, бо не побачать Бога. Навчаючи Христос сказав: пізнайте правду, і правда визволить вас. Тобто, пізнайте себе, пізнайте свої гріхи, пізнайте Бога, який може вас оздоровити і ущасливити. Тоді пізнаєте справжню вартість життя і не будете грішити, кривдити Бога і ближніх. Я світло світу, хто йде за мною, не буде ходити в темряві, а матиме світло життя. То немає Божої правди в собі, немає Бога в душі. Іншим разом Христос сказав я дорога, правда і життя. Коли ж ви в мені перебуватимете, і мої слова у вас перебуватимуть, просіть тоді, чого лиш забажаєте, і воно здійсниться для вас. Сьогоднішній Євангеліє поволі замикає різдвяний час і переводить наш духовний погляд в інший важливий час. Час приготування до святого Великого посту, час покаяння, час духовного прозріння. Просімо нині Христа, щоб світло Вифлеємської зірки і таїнства Йордану, світло віри і любові Святого Духа глибоко просвічувало нас самих і освітлювало дорогу нашого життя, і тим допомагало нам здійснити у нашому житті слова Ісуса Христа. Шукайте перше царство Божого та його а все інше вам додасться. Шукайте в житті Бога, а в ньому знайдете своє щастя і вирішення всіх проблем. Амінь. Христос рождає.